І вона каже, нічого собі. Вона така аж плакати почала. Каже, то ви реально дивувала лікарів? Синочок, знаєш, що мама є рядом, я біля тебе. Розмовляли з ним. І зразу тиск в нього піднімався, значить він вже реагував, що мама була. Ось і тепер ви даруєте це нове життя своєму синові. Ви що, каже, мамочка, ваша дитина мене захищала, а ви... У нього саме вибух стався в голові. Він війни не пам'ятає. Він пам'ятає, що він там десь був, і він чогось тут, і я його додому не пускаю. Він був в таких пеклах, він це все не розказує. Його хтось ухилянтом так... назвав? Наталя Олійник – багатодітна мати і героїня. До Великої війни працювала молодшою медичною сестрою у пологовому. 2022 кардинально змінив її життя і долю її двох синів. Вони пішли захищати Україну, хоча не були військовими. У 23 роки молодший Сергій під час бойового завдання отримав вибухову травму під Мар'їнкою на Донеччині. Лікарі порівнювали його стан з травмою Михайла Шумахера і не давали жодних шансів, що він буде дихати, ходити, їсти, сидіти. Але мама зруйнувала всі медичні прогнози і за рік поставила сина на ноги. Ану, Сереж, покажи клас. Давай, тримай. Боже, в тебе стільки радості, що ти плачеш. Серенький, вкусний? Да, кусай. Молодченка, умничка. Класно. Да, тобі подобається піцу готувати, а їсти? Ну, масти, масти, все, не відволікайся. Те, що ви зараз бачите на відео, це диво. Феномен, який створила мама своєю вірою і своєю любов'ю. Насправді травма, яку пережив Сергій Аркадійович, несумісна з життям, тому що дифузне аксональне пошкодження, внутрішньошлуничковий крововилив, ураження мозку забій, крововилив в теламічній ділянці – це все ті ушкодження, які, в принципі, перенести людина не може. Це завжди смерть. Але та реабілітація, яку він пройшов на сьогоднішній день, є просто дивовижним, неймовірним чудом. І ті успіхи, які він має, тому що все ж таки таламічна зона – це та частина мозку, яка, в принципі, сприймає всю сенсорну інформацію, віддає корі головного мозку і, в принципі, і дає можливість рухатися. І незважаючи на це, незважаючи на її ураження, незважаючи на крововили в ній, у Сергія Аркадійовича дивовижні результати. Тому його реабілітацію треба вважати виключно медичним чудом. Нещодавно Сергій був нагороджений медаллю за незламність духу. Познайомившись з його мамою, стає очевидно, від кого у хлопця така незламність. Як ви дізналися про поранення Сергія? Це було перед Паскою. Це було перед Паскою, як всі люди готуються до Паски. Я думаю, на кухні треба порядок зробити, зняти тюлі, постирати, все. Я це все займалася, дзвонить мені чоловік і каже, до мене позвонив якийсь номер, сказав, що Сергій поранений. Я кажу, як? А перед цим Сергій дзвонив до мене і каже, що мам, я йду туди, я кажу, я його кожен раз благословляла. Синок, я тебе благословляю, що хай тебе Бог хранить, береже, я тебе благословляю на життя твоїх хлопців, щоб вас всіх Бог беріг, я за вас буду Богу молитися, все. Проходить час, він знов телефонує. Мам, що ти робиш? Я кажу, він не любитель розмовляти, він так, все, не телефонуйте мені більше, це вже в нас така ключова. А це він до мене телефонує, я якось так думаю, а чого він так? Він щось три рази телефонував, і я його три рази благословляла на життя. І я взяла номер, позвонила до командира, і командир каже, що він поранений, зараз він в важкому стані, він важкий, але він стабільний, мені так казали. Він знаходиться в Курах в Покровську. Угу. З Курахова його в Покровськ, він в Покровськи. Гаразд, все, що робити? У мене зошит стояв,
Я так, телефон, Покровська лікарня, беру, забиваю в Google все, номер телефона, дзвоню. Ви не туди, візьміть, позвоніть туди. І в мене все зошит цей був списаний номерами, я дзвонила, я вийшла на Покровськ, і там мені, ну, хлопчина сказав, ну, видно, я не знаю, медик чи хто він. Він каже, так є, Сергій Олійник. Я кажу, як його стан? Він важкий, але він стабільний. Я кажу, документи біля нього? Бо я знаю, якщо документів нема, а він, сумочка в них була всіх десантників, сумочки такі, що вони з документами ходили. Ну, я так розумію, бо він купляв цю сумочку собі. Він каже, ні, нема нічого біля нього. Я, ну, тільки штани і берці, а що з ними? Вони теж порізані, і берці теж непридатні, що згорівші. Ну, були такі опіки на ногах в нього. А що з ними робити? Я кажу, ну як що, викидайте їх? Ну, що з ними робити? Ну, і Сергія в Дніпро привезли просто так. То що трапилося? Вони їхали на завдання, на Мар'їнку. І по ним практично був прильот. Прильот був, як вже побратими розказували, практично по Сергію. Якась там, ну, це є документи, там пишеться, яка ракета по ним стріляла. Ну, син старший, як мені об'яснив, це така ракета самонаводяща, вона б'є точно в ціль, на якийсь там проводочок, що взаді летить. Я цьому не розуміюся, але він сказав так, що практично по ним був прильот. Якщо так спрощувати, ви мені пробачте, щоб було більш зрозуміло, то Сергій отримав травму таку, що в нього саме вибух стався в голові. Так, правильно? Так. Так, в середині голови, там в гіпоталамусі, розрив в гіпоталамусі, і якби там та ниточка така, де тримається цей мозочок, відірвалася, то, на жаль, би він би вже не жив. Так мені розказали. Є крововиливи по всій голові, але оцей самий важливий такий крововилив. А за який час після того, що сталося, на превеликий жаль, Сергієм, ви його побачили? Я ввечері взяла квитки на Дніпро, бо, виходить, я в Покровськ як позвонила, мені сказали, що його евакуїрують на Дніпро. І ввечері дочка взяла квитки. Ледь ви знайшли його, дотелефонувалися, так. Ви відразу, визначившись з місцем його перебування, берете квитки. Так, саме туди. Так, на Дніпро, і ми їдемо ночі, ми виїжджаємо на Дніпро. Коли ви його побачили, Сергія, пані Наталю, він був в реанімації. Так. То знепритомнений. Так, він на шевелі, він сам не дихав. На жаль, він був непритомний. Скільки часу він перебував саме в такому стані, в стані коми? Навіть не можу вам сказати, бо я вже так. Ну, напевно, до місяця, десь так. На ваших очах він повернувся до тями? Ну, так, практично, бо я кожен день в реанімації, там не дозволяли ночувати, там чи ще, то я їздила додому, мені 2 години добиратися туди, і я так кожен день, я раненько вставала, я їхала в реанімацію, там була біля нього, його мила, і мені там один медбрат каже, що ви гладите його, займайтеся з ним. А я кажу, в смислі, а що можна? Руки-ноги йому згинайте. І я така, да, все. І я почала з ним займатися. Я його купала, я його передівала. Я його, ну як передівала, перестеляла. Кажу, дівочки, дайте я перестелю там чи так. О, я з ним, коли в реанімації він лежав оці перші часи, я приходила і я розмовляла з ним, я відкривала йому очі. Дочка, мама, не лізь. І я кажу, Настя, не тронь мене. Я відкривала йому очі, кажу, синочок, знаєш, що мама є рядом, я біля тебе. Розмовляли з ним. І зразу тиск в нього піднімався, значить, він вже реагував, що мама була. І так, постепенно, на цих 3 місяці, я йому кажу, синочок, оберни головку, подивись, до твоїх хлопці пішли. Ну, звісно, то не його було хлопці, бо там лікувались від алкоголізму і ходили там, так. І я кажу, все одно, повертай головку до вікна. І він легенько, він повертав. Ну, ніхто це не вірив. Приходили лікарі і кажуть, от він реагує, покажіть, як він реагує.
Ви знаєте, пані Наталю, з чого ми, власне, почали цей випуск? Коли ми показали документи Сергія нашому провідному нейрохірургу українському Антону Шкіряку, а потім відразу після цих документів, ледь він з ним ознайомився відео, то він сказав, що це феномен. Лікар з великим досвідом своїм професійного свого життя. Як ви вважаєте, завдяки чому чи завдяки кому Сергій демонструє такі успіхи? Завдяки Богу. Кожен раз просила у Бога, молилася, щоб Бог... Ну, знаєте, коли людина ставить точку, а Бог ніколи не поставить. Бог мене ніколи не лишав, я не знаю, де я сили брала. Молилися, підтримували мене друзі, але я не знаю, де я сили брала. Я ввечері все, я сили у мене немає. І коли мені було дуже важко, я виходила, плакала. Я не при Сергію плакала, я виходила на балкон, плакала. А ранку в мене сили появлялися. Бог мені давав сили йти. І Бог Сергія підняв. І я вірю, що Сергій буде ходити, говорити. Я це все вірю. Я не знаю його діагнозу до кінця. Я не вникаю. Його взагалі визначено, той діагноз? Ну, я навіть не знаю. У нього є історія хвороби, все там, все прописано. Він дійсно є, але я вірю, що Господь його відновить. Лікарі ставлять точку, а Бог ніколи не поставить і не лише. Ану, Сереж, покажи клас. Покажи клас. Клас. Ми вже трохи розуміємо про вас, про ваш характер. А який син за характером? Ну, тут кажуть, на нього улибашка. Він завжди улибається. Дома він трошки так, як не хоче, він трошки кіпішує. Але я вже, знаєте, я... коли ти живеш, дитина така, і ти маєш просто якось навчитися, тут не тільки мама, а тут і психолог, тут і реабілітолог, і тут і лікар. Це все в одному. Ти маєш навчитися, як мені казали, ти маєш навчитися з ним жити. Згадуючи вчорашнє знайомство, ось ми заходимо з вами в цю залу, де у Сергія так. було тренування вчора, і ми підходимо, а він спиною сидить. Перед так. турнікетом. І ви так кажете, о, він вже посміхається. Ви так. считуєте цю емоцію. Я не помітив цієї посмішки, але ж ви считуєте, ми підходимо ближче, він дійсно вже посміхається. Так. То до чого я, пані Наталю? Бога ніхто не відкидає. Але якщо... А що це? Годинник. О, вже бачите, 12-та. 12-та. Бачите, це теж якийсь знак, що я зачепив цю тему про Бога. Дійсно, ніхто його не відкидає. Бачите, ніхто не відкидає. Ніхто. Так. Боженька нас чує. Да. Це я знаю, тому що, знаєте, були такі ситуації, що ти не знаєш, що робити, а Бог вступається. Що просто так. Кажу, Боже, ну, Бог сверхсили не дає людині йти, розумієте? А мені казалося, що це вже сверхсили. І Бог каже, а ти молися за його зцілення, молися за його відновлення. І я тоді почала, Господи, віднови його, зціли його. І знаєте, що Господь настільки почав роботу робити, що просто на очах. Цілком з вами згоден. Але молитися і робити – це, погодьтеся, все ж таки різні речі. І ви саме не тільки молитеся і дякуєте так. йому, тому, хто пишеться з великої літери. Ви дієте. Так, і мені здається, що, пробачте, пані Наталю, зараз вас перебуваю, мені здається, що великою мірою це ваша любов, ваша турбота і впертість.
щодо порятунку своєї дитини. І я не відкидаю моменти сили самого Сергія. Так. Тому що я вчора, спостерігаючи за тим, як тривають ці тренування, побачив, не міг не помітити цього, як він вперто це робить. Так. Попри все. Так. Я йому це пояснюю, кажу, сина, зрозумій, ми повинні це все зробити. Ти не хочеш нас? Він буває психує, і я поначалу так, Боже, що мені робити, як? Він, ну, агресія така, і агресія на мене, тому що він не розуміє, він війни не пам'ятає, він пам'ятає, що він там десь був, і він чогось тут, і я його додому не пускаю. І така агресія була, що я не знала, що робити. Я, Боже, кажу, що мені як робити? Потім я якось почала смягчати і почала, ну, не то, що в шутки переводити, а якось отак, ну, веселий ритм. Кажу, сина, ти розумієш, що нам треба відновитись? Ти будеш ходити? Він, ні. Він мені писав поначалу труп, вмер. То він себе навіть... І пише, так... інвалід. Я кажу, хто тут інвалід? Тут інвалідів нема. Ти відновишся, тільки потрібно займатися, старатися. І в кімнаті він мені там агресує, але коли ми приїжджаємо на заняття, Богдан каже, все нормально. І це мене заспокоює, що ну, в кімнаті роби, там, угу. Я витримаю, а тут займайся. Ну і так. То демонструє так характер? Так, так. Да. Сергій такий був в мене. Серйозно? Так. Я знаю, що ви все ж таки знайшли вихід зі своєї ситуації, пов'язаної з доглядом за Сергієм і з моментом забезпечення процесу реабілітації. Через суд визнано право вашого старшого сина стати опікуном, аби трохи звільнити вас, аби ви повернулися до роботи, зокрема. Проте є вкрай важливі перешкоди. Хто є тими перешкодами, аби повністю реалізувати своє право, надане вам судом? Розумієте, коли, ну, да, я мама, я жінка, мені важко. І коли ти біля нього знаходишся 24/7, коли ти знаходишся буквально півтора року, ну, на жаль, машини ламаються, так? Желізо. Ну, просто я людина, я трошки не витримую вже, знаєте як. Ну, да, ми сину зробили опікунство, суд визнав. Частина сказала, що ні, є кому доглядати. Військова? Так. Юрист подав нас на апеляцію. Да, було важко. Син вийшов звідти з, ну, як не з нуля вийшов, да, з позиції. І він приїхав сюди, настільки залякали адвокатів, все. І мій син, захищаючи там нас, він в суді, він захищався сам. Я дивилася на свою дитину, його трошки, що він ухиляється, а моя дитина від початку війни, Максим, він ні разу не відхилявся від виконання завдань. Він був в таких пеклах, він це все не розказує. Його хтось ухилянтом так, назвав? Ну, що він ухиляється від служби і хоче втікти від виконання обов'язків, ну, доглядати брата. І я пояснювала цьому юристу. А це юрист. А скільки старший вже на передовій? Від початку війни. Повномасштабної? Так. Так. Так як же він ухиляється тоді? Ну, що він хоче уйти. І доглядати брата. І я кажу, ви розумієте, що мені важко, я вже теж не можу, я не справляюся. Він, що рішить апеляційний суд, то і буде. Ну, суд вирішив на нашу користь, так, що лишити цей. Він не заспокоюється, він хоче подавати далі касацію. То юрист? Так. Військової частини? Так, я його просто, я не знаю, ну він також людина, він також має, можливо, дітей, жінку. Ну, я розумію, що не вистачає хлопців, але, ну, на жаль, я теж не можу, вже здоров'я в мене не таке крепке, що я, розумієте, в мене ще менші діти, треба за них заботитися, і я не можу витягнути сама, а більше нема кому допомогти. Пробачте, як звуть вашого старшого сина? Максим.
Він старший сержант і не вистачає таких кадрів, як він каже. Так, моя дитина не п'є, не курить, він виконує обов'язки. Ніколи він, якщо сказали тримати позицію, він виходив з таких пеклів, що таки Бог знову ж життя хранив. І ми з Сергієм це все тут переживали. І Сергій хвилювався, тому що я хвилююся, і я бачу, що і він хвилюється. Я кажу, і він мені пише: «Максим, Максим». Я кажу: «Що, Максим? Ти хвилюєшся за нього?» Він махає «да». І коли він мені вже це пише на листочку, і я вже починаю хвилюватися, тому що я знаю, що щось не так. І воно дійсно так. І це ви розумієте, це 2 роки війни, вже 2,5 роки війни. Це спокою немає. Не то, що ти фізично вже не витримуєш, то морально вже все, ну просто. А ще нелегкий шлях, ще далекий шлях, щоб Сергія відновити, це ще не один день потрібен. Ну, ви самі бачите, який Сергій, да? Він високий, він, я його піднімаю, і у мене голова вже крутиться. А його треба ще втримати. Його треба допомагати йому ходити. Я, на жаль, не можу це робити, тому що в мене і спиною проблеми. Ну, так, проблеми зі здоров'ям є, але це ніхто не враховує. І я би дуже просила командира, юриста, що, будь ласка, жальтеся над моїм материнським серцем. Тому що, ну, знаєте, якщо ніхто, ну, як сказати правильно, просто важко. Вони мають це розуміти, матерів, які несуть отакі важкі хрести. Мої 2 дітей пішли захищати країну. Вони, Сергій, то вообще, я його просила, сина, будь ласка, не йди, Максим вже там, і важко. Він ні, я йду і все. Це моє життя, я що хочу, то й роблю. Він то це так був казав. Приклад старшого брата. Так, так, він пішов за ним на війну. А скажіть, пані Наталю, захищати країну. Стосунки ось між братами, починаючи з дитинства Сергія, якими вони були? Ось до Максима ставлені, Максим, він авторитет? Максим, він в нас, він авторитет всіх дітей. От навіть Сергій, він дуже поважає Максима, він... Ну, Максим і такий він молодець був, він ніколи, ну, якщо якісь там провокації чи ще щось, він не куплявся. Він, якщо треба було порозмовляти з Сергієм, бо самі знаєте, там перехідний вік, це все, то він просто сідав і з ним говорив, каже, що ну, дивись, слухайся маму і все. А так він вже, знаючи, що Максим на війні, він дуже так за Максимом. І він то теж... це вкрай сильний зв'язок між братами. Так. Я і саме так. Поява Максима зараз поряд з Сергієм саме в такий період реабілітації, це вкрай вообще... просто позитивний вплив буде. Це вообще, в нього тільки, розумієте, він зараз ну, на позиціях, і коли він виходить, ми йому телефонуємо, і він бачить його. Це вообще, ви що побачили, це така радість в нас, що це Сергій просто, ну, дуже емоції такі. Насчет брата, знаєте, живий, фу, живий, все, видох, там на пару цих і обратно. То, я не знаю, я дуже би просила, щоб поставилися до мене просто по-людськи, як до матері. Ну, нема мені допомоги. В мене немає ні мами, ні батька, так само і в чоловіка немає ні бабушок, ні дідусів, щоб ви могли зрозуміти, дитина сама по собі 10 років, вони навчилися самостійно жити. Хоча я, як приїжджає вона, мамочка, я так за тобою скучилась, я так хочу з тобою готувати щось. От. Ну, так скучає дитина дуже. Якщо зараз згадувати ще до воєнні часи і згадувати період дорослішання Сергія, то який момент ось відразу спадає на думку? Мені? Угу. Ну, як він вже дорослий, так? Навіть не знаю, багато моментів. Ну, відразу. Ну, що не слухняний, то да, він такий був, знаєте, як. Недаром такий позивний у нього і все, такий він. А позивний? Ворон. От він такий, він
Допомогти значить допомогти, щось там десь, такий він і на заводі він працював, він дівчинку мав, ну, він розійшовся ще до війни з нею, але от такий він. Ну. Я ось і хотів спитати, до повномасштабної війни він взагалі до військової служби ставлення не мав? В нього була вроджена вада серця, ага. Так само і в старшого вона є. Там старшого теж здоров'я не дуже таке хороше. А Сергія списали з армії, бо його брали, і, на жаль, в нього вроджена вада серця, угу. В нього тиск високий там був, ну, його списали, його, йому не вірили, чіпляли, як ці датчики, щоб перевіряти, і, ну, і він був списаний. Він в військовій частині, ну, як, не проходив військову службу. Як ви тоді поставилися до його рішення все ж таки піти? Після повномасштабного вторгнення в армію? Ну, я не хотіла, щоб він йшов. Я кажу, Сергій, ти розумієш, що це війна? Це не просто так, це війна. І, будь ласка, нам Максим пішов, це дуже важко, коли твоя дитина на війні, вона, ну, як сказати, що ти лягаєш в чисту постель, спати лягаєш, так, ти їсиш, а він цього там не має. І, ну, і цей теж син... Ні, я йду і все. Я була дуже проти. Він сказав, що це моє життя, я вирішую. Я йду захищати країну. То він з дитинства такий впертий, цілеспрямований? Так. Як часто все ж таки між вами були такі конфлікти, що ви його сварили? Він такий, знаєте, в нього такий характер. Він сам такий добряк, він, ну, він останнє віддасть. Ну, він такий впертий, що я не знаю. Сергій, треба зробити роботу, я не маю часу. Я кажу, так, бистро, і робиш. І це чую, він там коси, ну, він щось там говорить про себе, ну, роби роботу. І все, давай бистро, бо в мене нема часу. Він завжди десь йшов, десь з друзями, він от такий він якийсь, його хата не любила. А в останнє время він якось так почав мені допомагати, все, я думаю, це Сергій? Так, да. Кажу, давай зробимо ремонт в кімнаті. Все, давай, ми поїхали, ми скупилися, всі ці, він робить, я так дивуюся, думаю, це Сергій? Так. Зараз поки що Сергій жодного слова не вимовляє. Ну, чуть-чуть далеко шепотом, так. Получається, буває, що він як закашляється, в нього прорізається мова. Ну, як мені в госпіталі сказали, що він не буде вас розмовляти, не буде дихати, бо він ротом і носом він не дихав. Угу. От, то, на жаль, він це не буде робити. Ну, коли це вам так казали? Так мені казали. Ага. Але що згодом це не... А ми приїхали сюди, а тут, оказується, стенди ставлять таке, і давайте шукати, будемо все. Ірина Іванівна нам дала, ну, лікар той, сказали, які стенди, ми почали, ну, так як ми вже були в госпіталі, багато знайомих, волонтерів, вони давали свої номера телефонів, і я вже телефонувала, і ми шукали, шукали, ми знайшли, ми поїхали, ми прооперувалися, дуже хвилювалась, звісно, але Львів, розумієте, вау, знов чуже місто, ну, отак, але... Стенд ви знайшли? Так, ми знайшли, ми його прооперували. Лікар дуже гарно поставився, король Юрій Іванович, дуже гарний лікар. Він каже, я просто не знаю, що зробити тут. А там настільки гортань була в нього пошкоджена, що він каже, я не знаю, що я зможу зробити. Ну, і взяв в операційну, поставив. Потім він його ще раз взяв в операційну, неправильно якось. Ну, я не знаю, було 3 операції. А ви захотіли одного разу, наскільки я знаю, віддячити лікарю? Так, він мене висварив. Стидно було. Що так. Він вам сказав? Ви що, каже, мамочка, ваша дитина мене захищала, а ви... Мені було дуже приємно.
Так, ми приїжджали на перевірку один раз, другий він так дуже гарно ставився до нас. Дуже я вдячна йому, що він, знаєте, як Сергій після цього приходили там в Львові до нас волонтери, я не знаю, просто Сергіїв без перестанку, і приходять просто люди з вулиці, приходять, а тортика вам, а це? Я кажу, та ні, дякую. А Сергій такий, да. А він любить смаколики, полюбляє. Так, давайте сюди. Сергію принесли. Сергій, синочок, з днем народження тебе, сонечко. Хай тебе Бог благословить, щоб ти в мене одужав, став на ножки, щоб ти нам радість приносив. Нехай Бог благословить тебе довгими роками життя. Молодченка, умничка. Ану тою ручкою поправ в ротику. Умничка, розумашка. Вчишся сам. Кажу, Сергій, воно ж, ну, він поперхався, тому що як тільки поставили, він трошки піща нам попадала в стенд, він, ну, вафлі в нього, рошеновські вафлі, він обожає. Ну, все, я мусила з ним їхати на другий поверх, купувати ці вафлі, тому що він з'їдав їх, він просив без перестанку. І в нас почалась, у нас права нога працювала по чуть-чуть, а ліва зовсім ні. І після операції в нас, бачу, він психує до мене і лівою ногою до мене футболяє. Алло, кажу. Да, бо я два дні я спала на візочку Сергійному біля нього, бо ну, на два місця біля нас Андрій був, теж військовий хлопчина. І так, бачу, нога відновилась, а потім приходила там ну, працівник там, і вона каже, знаєте що, давайте отаке попробуємо. Приносила в баночках такі, ну, якийсь запах, як воно, ну, не крем, ну, якийсь такий гель чи що, з ароматом. І картинки, і вона каже, ось от понюхай. І відповідь, що це пахне. І картинки показувала. Там суничка, ще щось, ще щось. І Сергій вгадував, він почав нюхати, він запах почув. То він не просто вгадував, він розумів, він відчував. Розумів, так, так. І все. І вона каже, нічого собі. Так, він вгадував ці запахи. Кольори, я кажу, Сергій, який колір? Я з ним, ну, що ви могли зрозуміти, це в нас. Я йому руки зачіплювала за цю, що давай підтягуйся в госпіталі. І прийшли реабілітологи. Я кажу, подивіться, що ми можемо. Що? А я кажу, зачіплюю йому руки, вони спастичні. І кажу, Сергій, давай, синочок, на раз, два, три, мусиш підтягуватися. Попробуй, в тебе вийде. І він підтягується, вона така аж плакати почала. То ви реально дивували лікарів? Так. І дивуєте зараз? Підтягуємося, ноги, руки в нас. Бувало такі ночі, що я просто там в госпіталі я не спала. Я практично не спала, в нього була спастика. Я ставала, я підгинала йому ножки, бо коли ножки підгинала йому, гладила ноги і йому масажирувала тако, і йому пускало, йому легше було. Я підставляла подушки, я там вже що хоч придумала так, щоб йому легше було. Що ти хочеш смачненького такого? Ти? То, тор, тортика, ти сука, ти ж тільки що їв блінчики. Ось маючи зараз цей прогрес, дуже крутий, з якими показниками плануєте ви? Я розумію, що ви оптимістичніше за лікарів за рік. З якими показниками маєте бути? Як це? Ми маємо ходити, ми маємо їсти, все самі руками і все. Він хитрун, він так чисте зуби. Я йому дала щітку, тремер появився, рука пішла у нас трошки, але тремер появився. І рука труситься, да, щоб чистити зуби. І він розуміє, що він тримає руку, він починає головою. Яка у Сергій, ну ти хитрун. Ні, ти рукою давай, а не головою. Тобі незручно. Була в другу сторону. Розумаха ти моя. Так, все.
все робити самостійно. Я це вірю. Ручки такі пусті. Ну, на жаль, кажуть, що ну, це не так швидко відновлюється голова. Потрібен час. Я готова, скільки часу, але якби син був поруч, знаєте, він би набагато би краще би допоміг, чим я. Старший Макс. Так, так. Ви знаєте, я вас зараз уважно слухаю і не дивуюся зовсім тому, скільки зусиль ви докладаєте, як вдало це у вас виходить і наскільки це ефективно. Тому що я знаю, де ви працювали багато-багато років, аж до і після повномасштабного вторгнення, до поранення, жахливо того поранення Сергія. Ви працювали в пологовому будинку. Так. То ви багато років фактично щодня зустрічали нове життя. Нове життя. Так. Ось і тепер ви даруєте це нове життя своєму синові. Так. Скільки діточок народилося ось за вашої участі? Ну, навіть не знаю. Навіть не можу сказати. Ну, було. Хочете повернутися до роботи? Ну, не проти. Колектив чекає мене. Чекають вас. Так, дуже гарний в мене колектив. Моя старша, завідуючий. Так, всі заботяться. Знову ж мені збирали кошти. Так, молодці, я дуже їм вдячна. Я приходжу, ми всі обнімаємося, цілуємося, розказуємо. Старша до мене дзвонить моя. І питається, як справи, якщо як Сергій, як, і це ми з нею можемо говорити десь більше півгодини. Бачите, на погану людину, на поганого працівника так не чекають і так не ставляться до поганої людини. Я працівник, але ну, старалася так, щоб зі всіма дружно бути. Ну, не нюанси, але це я рахую так. Пані Наталю, ви щодня живете поряд зі своїм сином, ви спостерігаєте за ним, ви його відчуваєте як ніхто, бо материнське серце, знаєте, в оману не ввести. Так. То за вашими спостереженнями, за вашим спілкуванням, враховуючи те, що Сергій майже поки що нічого не каже, але як ви вважаєте, про що частіше за все він думає? За дужками залишимо, що він хоче повернутися додому, тому що ми вже це зрозуміли. А це в нього одна ціль. Але ж, ось, крім цього, напевно, є ще якісь думки. Ось частіше за все, як ви вважаєте? В нього одна думка додому. Все. Він хоче дуже додому. А коли розмовляє з рідними по, ну, по вайбері, так, ми розмовляємо, то він, бачучи дому, він дуже хоче додому. Тут друзі в нього появилися. Андрій, ви вчора фотографувалися з ним, теж десантник. О, вони здружилися, і ми так, ми вже як в компанії сидимо, ми Сергія розуміємо всі. Даже що він там хоче сказати чи не сказати, ми вже його розуміємо з полуслова. Якщо не розуміємо, ми починаємо вгадувати. О, сміємося, шуткуємо так. І він шуткує, і ми так, ну, я кажу, що Сергій, ти розумієш, навіть якщо ми поїдемо додому, ти маєш це зрозуміти, що ми маємо повернутися, тому що нам треба далі продовжувати, тому що я дуже вдячна командирам житомирським десантно-штурмової цієї бригади, десантників, що дуже гарно поставилися, дуже гарно. Вони відвідують нас. Патронатна служба, Єгор приїжджає, вони відвідують, вони теж робили збір. Угу. О, дуже вдячна, що вони ще терплять нас, тому що якщо перестануть нам платити, на жаль, ми тоді нічого не зможемо. Це дуже буде дуже сума неподйомна. То це означає, що ви тут лікуєтеся і реабілітуєтеся за власний кошт? Так. У сенсі?
Ну, ми за свої кошти. Ми платимо свої кошти, щоб тут знаходитися. На жаль, нам не вистачало, нам Жмеринка, жмеринчани, я дуже їм вдячна всім, що вони зібрали кошти мені на 2 місяці, і вже за 2 місяці вже зібралося ще на місяць. І так ми з Божою допомогою знаходимося тут. Просто ми в началі, він був такий важкий, що його ніхто не хотів брати. Ну, таких просто не беруть, бояться. Ну, Модричі, так, да, сюди, будь ласка. І ми так сюди вже, Настя, дочка моя, каже, що мам, їдемо. То ви обираєте Модричі і проходите реабілітацію тут за власний кошт. Так. А скільки на місяць це коштує для вас? Ну, 187 тисяч. 187 тисяч на місяць. Так. Але... Пробачте, пані Наталю, ви багатодітна мати, ми це вже зрозуміли. Один ваш син досі на передовій. Так. Ви, відповідно, не можете працювати, тому що ви постійно поряд з Сергієм. Ви не можете його так кинути. А звідки ля тоді гроші? Ну, тільки хто допоможе і все? Так. Побратими його скидалися, люди, друзі його допомагали, і ми кожний раз, ну, якось докладали і це все. А чоловік працює, ну, 2 неповнолітніх дітей, вони також, і купити їм поїсти, і одітися. Так виходить, що він, ну, небагато заробляє. Ага. І він ще й постійно з тими неповнолітніми дітьми? Ну, виходить, так. Але діти хтять мами. Особливо дівчинка, в мене менша, 10 рочків Маша, вона хоче мами. Вона, так як дівчинка, заплести даже, в неї коси такі довгі. І, ну, все справляються самі діти, вони все розуміють. А скільки ви їх вже не бачили? Ну, з півроку. По відеозв'язку, так. Про це, якщо ми сьогодні кажемо, то буде вкрай влучним тоді дійсно визначитися, якщо це сума 188 тисяч гривень на місяць. Це не підйомна сума реально. То, може, є сенс звернутися до тих, хто може допомогти і просто не знає про цю вашу історію поки що. Так, я буду дуже всім вдячна, хто мені допоможе, але не привикла дуже просити, але, ну, така обстановка, що я мусю просити, тому що мені треба допомога, і, на жаль, я її сама не потягну, бо дуже великі кошти, а Сергій відновлюється, я це бачу і дякую. Якщо хтось буде такий небайдужий, то я буду дуже вдячна за його допомогу. Сергій відновиться мій. Як ви вважаєте, пані Наталю, що нашому суспільству досі не вистачає, аби повністю перезавантажитись ось тут і перезавантажити систему в нашій країні? Я не знаю. Наверно, треба по совісті поступати, бути добрішими один до одного. Якось співчуття, жалість проявляти. На жаль, в людей цього немає. Просто одне одному допомагати, тому що таке, ну, час такий. Я кожному своєму герою ставлю запитання на фінал розмови. Дозвольте, вас теж спитаю. Як ви вважаєте, у чому має полягати національна ідея для нашої країни? Національна ідея, якою, на мій погляд, на мою думку, весь цей час, за всі ці понад 30 років незалежності, не існувало. Ми надіємося, що наша Україна, вона побідить. Все-таки наші хлопці вистоять, тому що вони молодці, вони там борються за нас, вони стоять, а ми біля них молодці, біля наших дітей. Важко тако, як згадуєш, скільки хлопців полягло, то я навіть не знаю, як треба так. Щоб ми знов піднялися, бо поначалу війни дух був крепкий. Там, я не знаю, що було оружие, ми б давно вже побідили би. А так, я не знаю, як правильно сказати. Людям треба якось мінятися трошки. Люди стали черстві трошки. Ну і, на жаль, жорстокі. От в моєму випадку трошки жорстокі.
ну, так як війти в положення моє. Якби Сергій десь там впав, вдарився, він же ж теж захищав батьківщину, то можна війти в моє положення і звільнити навіть того Максима, щоб не це, ці суди, це все, це дуже важко для мене. Ну і навіть простіше, так? От як, так? От приклад тут. Один суд, другий суд, скільки ще судів, скільки це ще? Це ж все мої нерви, це все якось, я не знаю. Якщо це діти захищають там, захистіть їх тут, а вони їх не захищають. А чому? А є діти-сироти. І просто вони нікому не потрібні. Я знаю такого хлопчика, там Тимофійка був, він загинув. Це не було кому доглядати. Було багато таких випадків. За ним дивилися, все, потім його теж десь кинули. Дитини, на жаль, немає. Я навіть не знаю. От такі питання, я не знаю, що відповісти, але я знаю, що українці, вони крепкі духом. Вони молодці. Є гарні люди, які дійсно достойні України. І треба якось знов воплотитися, якось піднятися, допомагати і хлопцям давати сили. Вони будуть бачити, що тут порядок, і вони там будуть мати сили. Тут, за спинами наших військових, ми маємо кожен свій крок, кожне своє рішення на своєму місці вимірювати лише однією думкою. Що зараз ми за чиєюсь спиною, їхньою спиною. Напевно, маючи мозок і серце, і маючи таку думку, ти ніколи не зробиш якоїсь фігні. Слава нашій Україні, слава нашим військовим, які дійсно янголи нашої сучасності. Пані Наталю, я вам щиро дякую. Спасибі вам. Я також вам дякую. Дуже приємно було спілкування. Дуже дякую, що ви почули мене так, як маму. І я для своєї дитини готова, не знаю, все зробити, щоб підняти дитину на ноги. Дозвольте вас обійняти. Не проти. Спасибі вам велике. Вам також дякую велике. Так. Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково війде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею голосимирних фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історію своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001.